ефірі «Сьомого каналу» підсумки тижня. З вами Олена Крилатова. Вітаю і разом із нашими кореспондентами ми розповімо вам найцікавіші новини сьогодні у випуску. Невідомі побили підприємців за вторинку «Куяльник». Ми не хочемо, щоб повторилось, як на успіхи, ми не хочемо, щоб повторилось, як на ринку «Северний». Скандальні рішення на сесії міськради. Одесити побоюються хаотичної забудови французького бульвару. Сесію міськради, що відбулась 20 березня, вже прозвали вбивством французького бульвару. Хаджибейська дамба за два роки після ремонту знову стала аварійною. Як тільки дощ, так і затаплюють. Так у нас і трамваї не ходять, і тут повно води у нас по дорогі. В ніч на суботу невідомі побили підприємців за вторинку «Куяльник». Через це біля сотні їх колег вийшли охороняти свої контейнери. За їх словами, адміністрація силою вилучає товар, вижинає з ринку та погрожує. Тому чергують цілодобово. На ринку дежурять підприємці. От на сьогодні, на них напали, було кілька вистрілів. Избили битами, легкие телесные повреждения, но сам факт, что даже было применено оружие. Какое травматическое или боевое, неизвестно, уже следствие там работает. Мы не хотим, чтобы повторилось, как на успехе, мы не хотим, чтобы повторилось, как на рынке Северный. Вот, поэтому каждый предприниматель вложил определенные деньги в это материальные средства, поэтому мы стоим за свое имущество. Так же самое было и со мной. В 2016 году, в сентябре месяце, мне подбросили записку, угрожающую моим сыном, и ровно через 4 месяца спалили мне машину. Милиция бездействовала. Підприємці впевнені, що нападників найняла адміністрація ринку. Самі потерпілі на камери показуватись боялися. Присутня на місці поліція та директор ринку від коментарів відмовились. Це не общественное место, сейчас закрыто. Вам показать, що здесь закрыто сейчас сегодня? Хто це, директор? Да. Круто, директор. Без коментарів. Є у нас прес-служба по вашому запросу, ми готові будемо дати коментарі. Можете в устном порядке обратиться в пресс-службу ГУНП, вам ответят на эти вопросы, дадут пресс-конференцию по этому вопросу. Надалі сторони конфлікту домовились розійтися та продовжити вирішувати проблему зранку разом із поліцією. Что у вас там происходит? Там в гражданском правовом порядке, да, рассматривается. Мы туда не вмешиваемся, это нам, мы охраняем общественный порядок. Мы предложили свои, как бы вот такие вот. Что остается полиция, она охраняет. Только полиция остается? Только полиция. Экипаж. Смотрят за порядком. Мы им предложили даже сотрудникам полиции проезжать вот и смотреть за порядком. Был такой разговор, правда? Да. То есть предложили пару человек, которые пару человек вместе... остаются наши и вместе с полицией осуществляют охрану. Ну, тогда другой вопрос. Закинута двоповерхівка горіла на академічній поблизу гуртожитків юридичної академії на колишній території міжрейсової бази моряків. Через сильне полум'я обвалився дах і частина стіни. Копи підозрюють у підпалі двох безхатьків. Начебто вони необережно поводилися з вогнем, що і призвело до пожежі. Полум'я розійшлося щонайменше на 500 квадратних метрів. Постраждалих немає. Правоохоронці знайшли та вилучили в одному з банків ледь не 1,5 мільйона гривень так званої чорної каси. У прокуратурі з'ясували, ці кошти мали піти на незаконну організацію виборів на користь однієї з поліцил. До загальної мережі мали ввійти Балтський, Подільський, Окнянський, Кодимський та Савранський райони. Зарплата представників комісії склала б 2-3 тисячі гривень в залежності від розміру виборчої дільниці. Під час обшуків правоохоронці також знайшли списки з особистими даними виборців, записи з розподілом коштів між волонтерами та іншу документацію. Скандальне рішення на сесії міськради. Одразу 5 земельних ділянок на французькому бульварі та 2 у провулку Кренкеля передали в оренду юридичним та фізичним особам-підприємцям. Це рішення обурило багатьох одеситів. Вони вважають, що це початок для подальшої хаотичної забудови. Подробиці дізнавалась Надія Бондаренко. Сесію міськради
зради, що відбулась 20 березня, вже прозвали вбивством французького бульвару. Все через передачу декількох ділянок по французькому бульвару та провулку Кренкеля. Пункт 6.4 в проєктах рішень про земельні правовідносини у примірнику порядку денного для журналістів має зовсім непримітний опис. В ньому чомусь не вказані підпункти про передачу земельних ділянок по французькому бульвару за номерами 1/5, 3/54/1, 36/1 та 36/2 та провулку Кренкеля 2А та 2Б. У депутатів ці ж підпункти є, які інформація про осіб, які цю землю отримають. Серед них компанії «Верме», яка належить будівельникам мікрорайону Райдужний, «Одесжитлоінвест», «ДМ Консалтинг» та ТОВ «Варда Плюс». За відкритими даними, їх діяльність, будівництво та керування нерухомістю за винагороду. При цьому по ДМ Консалтинг є низка кримінальних проваджень, а у ТОВ «Варда Плюс» вказаний статутний капітал всього в 1 000 000 гривень. Противники передання їм землі вбачають в цьому пряму загрозу зеленій зоні та інфраструктурі французького бульвару. Одесити, екологи та самі ж депутати вимагали не голосувати за передачу землі по французькому бульвару та провулку Кренкеля. Бо це поки що зелений французький бульвар у кінцевому рахунку перетворить на суцільну забудову. Так, на місці відомого заводу шампанських вин зовсім скоро може з'явитись нова багатоповерхівка. Боимся, что сегодняшние решения, связанные с участками в районе французского бульвара, окончательно убьют этот район города. И французский бульвар, ну и, соответственно, все, что за ним, вот Аркадия по Смитному. Там очень много вопросов по микрорайону Аркадия, по, ну скажем, драгоценным землям Одессы. Это и склоны под санаторием «Динамо», под застройку. Это завод шампанских вин Одесса на французском бульваре. Еще несколько точечных адресов. Если, не дай бог, французский бульвар застроят, его по-любому расширят, потому что там будет коллапс. И тогда бульвар французский был в цвету, мы будем плакать над этой песней, потому что французский бульвар уже не будет в цвету. Сегодня, принимая это решение, предоставляя в аренду земельный участок, мы предоставляем право субъекту хозяйствования начать процедуру разрешительных документов, получать градостроительные условия ограничения, получать разрешение на строительство. И учитывая вот то, что происходит у нас в городе и в целом в стране, как получаются эти все документы, мы прекрасно с вами понимаем, что французский бульвар будет застраиваться. Вот почему и я, предлагая снять все эти 6 объектов по французскому бульвару. Проте до цих закликів міськраді не дослухалися і більшістю голосів земельні ділянки передали в оренду. Так, 40 соток по французькому бульвару, 3 передали фірмі «Одесжитлоінвест» для будівництва житлово-готельного комплексу з вбудованими приміщеннями громадсько-комерційного призначення та підземним паркінгом. 2 ділянки площею 0,2 гектара на французькому бульварі 54/14 відвели фірмі «ДМ Консалтинг» терміном на 20 років. Ділянка площею 0,68 гектарів під стадіоном «Динамо» за адресою французький бульвар 1/5 в оренду на 10 років дісталась ТОВ «Варда Плюс». До цього компанія позичила 2 мільйона гривень під заставу 2 кам'яних будівель, туалету, навісів та альтанки «Динамо України». Гроші не повернули, тож нерухомість, а тепер ще й площа під нею перейшла «Варді». Компанія «Вермей», яка построила ЖК «Радужний», да, бере цей участок не для того, щоб там цвіточки розводити чи шампанське производити. Понятно, що вона бере це для того, щоб застроїти. Дуже цікава територія, яка примыкает непосредственно к этому заводу. Там находится стадион университета, который тоже приговорен уже к застройке. Это первый одесский стадион под названием ОБАК – Одесско-британского атлетического клуба. 39 соток земельної ділянки в провулку Кренкеля 2А, де раніше була рятувальна станція пляжу «Дельфін», передадуть в оренду ТОВ «Одеса Інвестбуд». Землю оформили двома частинами для експлуатації та обслуговування будівель і інфраструктури відпочинку. 0,42 гектарів на території одеського заводу шампанських вин на французькому бульварі 36/1, 36/2 та 36/3 віддали в оренду на 15 років компанії «Вермей». Олександр Кац, Надія Бондаренко, Анна Туренко, Олексій Філіпов, Ігор Казанжий, 7 канал.
На межі затоплення Хаджибейська дамба за 2 роки після ремонту знову стала аварійною. На роботи витратили 42 мільйони, проте марно. У мерії пояснюють, це був лише перший крок. Для повноцінного ремонту потрібно ще 360 мільйонів. Де їх взяти – невідомо. Водночас чиновники пропонують ще один варіант зміцнення дамби – зробити додатковий насип та утворити там набережну. Поки у мерії, думають, і шукають гроші, після дощі вода з лиману заливає подвір'я місцевих мешканців. Детальніше у сюжеті Ксенії Сітінської. Вложится так называемый бантекс, который на сегодня, то есть уйдет в море где-то метров на 10 и приведет к тому, что, во-первых, снизится точечное влияние на дамбу, то есть этих острых углов железобетона. Также понизится гидравлическая кривая давления на дамбу и уйдут так называемые процессы суфозии, вымывания твердых частиц водой, которая идет, дренирует через тело дамбы. Соответственно, аварийность на этом участке дамбы уйдет. Це 2016 рік. У міській раді презентують проект зміцнення Хаджибейської дамби. Роботи обійшлися у 42 мільйони гривень. Більшу частину дав обласний бюджет. 2,5 мільйони виділило місто. Тоді обіцяли, що дамба більше не буде аварійною. Однак вийшло не зовсім так. Це покриття могло захищати дамбу від розмивання водою. Втім, за 2 роки воно пошкодилося, його шматки навіть відірвало у лиман. Валентина Федорівна жаліється, дамба вже давно не рятує від паводків. Після дощів вода виходить з лиману, тож вибратися у місто стає неможливо. Ну, так що ремонтували? Для видимості тільки ремонтували, а толку ніякого. Як тільки дощ, так і затаплюють. Так у нас і трамваї не ходять, і тут повно води у нас по дорогі. Аварійна дамба може не лише затопити прилеглі території. Поблизу проходить окружна автодорога, яка з'єднує Одесу з напрямками на Миколаїв, Київ та Рені. Зараз рівень води в лимані не становить загрози, втім періодично він піднімається, тож вода цілком може затопити дорогу поруч. Тож на що витратили 42 мільйони гривень? Зараз у мерії пояснюють, ремонт, який провели 2 роки тому, був лише початком. Аби довести справу до кінця, потрібно ще 360 мільйонів. Але де їх взяти, ніхто не знає. Следующим етапом должен был пройти процесс понижения уровня дамбы. То бишь, был разработан проект строительства самотечного сбросного канала от Хаджибейской дамбы до Черного моря в районе завода резинотехнических изделий, так называемого Агарова завода. На данный момент проектная документация разработана. На него требуется порядка 360 миллионов. Мы эти деньги упорно ищем. Натомість чиновники розробили ще один варіант порятунку Хаджибейської дамби. Її пропонують додатково засипати ґрунтом та взагалі перетворити на набережну. Це дасть змогу ще й розширити об'їзну дорогу удвічі. Наразі це лише пропозиції. Скільки грошей на це знадобиться, у мерії ще не підрахували. Водночас думки спеціалістів щодо Хаджибейської дамби розділилися. В екологічному університеті кажуть, набагато доцільніше було б подбати про те, куди зливати воду з самого лиману. Води в Хаджибейський лиман зараз в основному із стокової збору Северної поступає більше, ніж спиряється в літній сезон, і це приводить до многолітньої тенденції повищення рівня. От, наприклад, зараз, там, починаючи з 2014 року, рівень води в Хаджибейському лимані так в середньому за цей період повищається приблизно на 8 см. А от деякі експерти впевнені, ремонтом дамби має займатися не місто, а держава. Та взагалі потрібно більше подбати про об'їзну дорогу. А окремий ремонт дамби – це лише марна витрата грошей. Это большой инфраструктурный проект, и мое глубокое убеждение, что этим должно заниматься министерство, вкладывать деньги и развивать инфраструктуру. Що буде далі з Хаджибейською дамбою, наразі не зрозуміло. Вона досі не належить нікому – ні місту, ні області, ні державі. Тож і стежити за нею нікому. А отже, за її стан фактично ніхто не відповідає. Ксенія Сітінська, Євген Руденко, 7 канал. Ми продовжуємо. Це підсумки тижня. Далі ще багато цікавого. Ось що ви побачите. Зміна місця голосування закінчується 25 березня. В останні дні, коли можна змінити дільницю голосування, в райадміністраціях справжній ажіотаж.
За півроку у селі Великий Дальнік бродячі собаки покусали 4 дитини і декілька дорослих. Перший случай був коли? В ноябрі? В сентябрі укусила нашу однокласницю. Цього тижня у світі відзначили День води. З водою є ряд проблем. І, зокрема, ті, які людина вчиняє природі водним об'єктам. Спливає час, коли можна змінити місце голосування на виборах президента України. Останній день, коли це можна зробити – 25 березня. Наші кореспонденти особисто перевірили, як проходить процедура перереєстрації. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті. В останні дні, коли можна змінити дільницю голосування, в райадміністраціях справжній ажіотаж. Я поспілкуюся з людьми у черзі. А я особисто перевірю, як працює процедура перереєстрації. Ну що, ходімо? Каждый должен сделать что-то, что от него зависит, я думаю. И проголосовать – это меньшее, что может сделать каждый. Мне напутали для голосования дельницу мою. Я не могу прийти со своим паспортом, у меня стоит другая прописка. И мне теперь надо выяснять, по какому округу я должна голосовать. Это наше будущее и будущее наших детей. Все. Якщо ви визначилися з кандидатурою майбутнього президента, але у день Х плануєте голосувати не за місцем реєстрації, покваптеся. 25 березня – останній день, коли дільницю можна змінити. Або виправити помилки, якщо вас не внесли у списки чи щось наплутали. Зробити це можна в районних адміністраціях. Графік роботи уточнюйте, деякі працюють і у вихідні. Весь час якраз таки пішов на чергу, на те, щоб стояти в черзі. Це десь хвилин 40, 40 або 50. Ось, а в кабінеті хвилин 7. Неочікувано, але все дуже швидко, люб'язно, ввічливо, без нарікань і проблем. Ніхто нікого не підштовхував, не виштовхував з кабінету. Звісно, хотілося б, щоб цю процедуру можна було виповнити в режимі онлайн. І без усіх цих черг було б дуже зручно. І я впевнена, що не у кожного є час прийти відстояти в черзі. Нагадаю, для тих, хто йде змінювати місце голосування, необхідно принести паспорт, ксерокопію першої та другої сторінок і сторінки з пропискою, заяву, бланк якої можна знайти на сайті Державного реєстру виборців, та документ, який пояснює причину вашого перебування не за місцем реєстрації. Закон не определяет какой-то четкий, однозначный, закрытый перечень документов, которые объясняют, почему вам нужно изменить место голосования. И в каждой ситуации это может быть индивидуально. То есть это может быть справка с места работы, с места учебы, документы на аренду квартиры, документы на собственность квартиры. Ну, буквально там командировочная, буквально что угодно. Переселенцям із окупованих територій такі документи не потрібні. Їм достатньо принести лише паспорт, його копії та заповнити заяву. До речі, на другий тур процедуру доведеться повторити. Катерина Банкова, Тетяна Фоміна, Ігор Казанжи, 7 канал. За півроку у селі Великий Дальник бродячі собаки покусали 4 дитини і декілька дорослих. Останній такий випадок стався минулого тижня. На вулицях села безпритульні тварини живуть цілими зграями. У кожній до 10 собак. Найбільший осередок, за словами місцевих, біля школи і дитсадка. Водночас більшість тварин не чиповані та не мають щеплення від сказу. Звідки у селі так багато бродячих собак та як вирішити проблему, дізнавалася Яна Туренко. У неділю в селі Великий Дальник собака покусав 12-річного Віталіка Кірієнка. Хлопчик повертався з тренування, тварину не чіпав, проте від нападу його це не вберегло. Возле міліції собака лежала в метрі від нього, спокійно проходив, говорить, пройшов, вона ззаді встала, підійшла, укусила і убіжала. І цей випадок у селі не поодинокий. За останні півроку собаки покусали 4 дитини і декілька дорослих. Люди скаржаться, пройти по вулиці без каміння не можуть. До того ж, найбільше собак живе біля школи і дитсадка. От у нас перший случай був, коли? В ноябрі? В сентябрі укусила нашу однокласницю, теж ребенок вакцинувався, проходив вакцинацію. Потім, значить, я знаю, кілька дорослих чоловік покусали собаки теж. Жалуються постійно. Проблема з безпритульними тваринами у селі існує не один рік. Аби її вирішити, люди звернулися до сільського голови. От мама передала заявлення, я в Витівський комітет групі і зі справочкою з просьбою відреагувати на цей питання і прийняти міри.
Также есть, я хочу написать сейчас жалобу, обращение к вам, как главе, чтобы вы приняли меру по поводу двухэтажки. Там собака неоднократно меня лично кусала. Люди кажуть, до чиновників звертаються по допомогу вже не вперше. Востаннє проблему з собаками сільського голову просили вирішити півроку назад. Ответ до сих пор я не получила, который я писала вам полгода назад. Я извиняюсь, вы только не обижайтесь, я всех вымазал, я так надо. Да, да. А вы? У меня ребенок Яла и Настя. Яла и Настя. Я к вам неоднократно подходила и на улице, и в кабинет я к вам заходила. Цього разу сільський голова пообіцяв безпритульних собак прочипувати, стерилізувати та зробити їм щеплення від сказу. На це із місцевого бюджету мають виділити 50 тисяч гривень. Єдиний вихід сьогодні у нас стерилізація, тому що місце, де їх зберігати собак, вивозити з села, нету. Їх, так сказати, где-то уничтожати і так далі, теж підприємств таких нету. Кількість їх увеличиться, єдиний спосіб – це у нас стерилізація цих собак. Проблема із безпритульними собаками у селі Великий Дальник виникла через близькість до Одеси. Тих тварин, які набридли власникам, вивозять за місто. Ці собаки через риби всі йдуть частично в село, частично за село, прозорої стаї і так далі. Чи допоможе розв'язати проблему стерилізація, покаже час. А поки батьки змушені возити дітей до школи на авто. Яна Туренко, Костянтин Лужневський, 7 канал. В Одесі жорстоко напали на громадянина Фінляндії. Щоб обібрати, його заманили до квартири. Там четверо чоловіків вимагали гроші, а коли отримали відмову, побили, зв'язали та викинули з балкону багатоповерхівки. Зараз потерпілий прикутий до ліжка. Подробиці далі в сюжеті. На вулиці Єлісаветинській четверо незнайомців зв'язали та викинули чоловіка з балкону другого поверху. Зараз він прикутий до ліжка у першій міській клінічній лікарні. Получилось так, что хотели завладеть просто моим имуществом, а в итоге завладеть им не удалось, и со злости меня просто выкинули с балкона второго этажа. Целенаправленно выкидывали именно ногами вперед, и один из нападавших поддерживал, чтобы я именно ушел вниз ногами, чтобы именно была адская боль именно в ногах, которая сейчас присутствует, только помогает обезболивающее. Не факт, что я смогу еще ходить, потому что пятки – это когда они раздроблены, это не факт. До этого моя жизнь была довольно насыщенной. Обе кистки зламані дуже повільно, багато ламками, що суглобові переломи обох п'яткових кісток. І у доповненні до цих рентгенівських знімків ще є патологія внутрішньотазова, ізольований перелом правої сідалищної кістки. Ви знаходиться на системі скелетного витягування. Ми боремося з набріками, з больовим синдромом, стабілізуємо хворого і готуємо для оперативного втручання. Напередодні він познайомився з одеситом, який запросив його в гості. Через деякий час до квартири вдерлися четверо незнайомців. Напали саме на іноземця та почали вимагати в нього гроші. Один із нападників мав посвідчення співробітника правоохоронних органів. Зараз встановлюється, що це взагалі за посвідчення. Потерпілий, потенційний, який намагався зрозуміти, хто вони, що вони, щоб вони ще раз показали посвідчення. Один з них бризнув балончиком газовим в обличчя, а інші почали наносити тілесні ушкодження. Постраждалий не хоче залишатися в Одесі, планує подальше лікування проходити у Фінляндії. Коли приїхали мої родственники з моїми речами, у мене просто в дорогому отелі, у мене не було денег, нічого, у мене просто украли гроші і все. Це такий другий осадок об Одесі, звісно, не дуже приємно. Підозрюваних вже затримали та обрали запобіжні заходи. Це чоловіки віком від 19 до 24 років, а от їх ймовірному організатору – 44. Взято під варту трьох громадян, які підозрюються саме в вимаганні та спричиненні тілесних ушкоджень середньої тяжкості, та одного чоловіка, який є також фігурантом злочину. Йому саме інкримінують вимагання. Йому суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Щодо чоловіка, який начебто зламанив іноземця, досудове розслідування триває. Олександр Кац, Костянтин Лужневський, 7 канал. Що вбиває Чорне море і, відповідно, може завдати шкоди всій Одещині в майбутньому? Чи добра вода з-під кранів одеситів? І що робити українцям, щоб не цвіли річки? Відповіді далі в сюжеті.
22 березня світ відзначив День води. Цьогорічним гаслом дня став вислів «Вода для всього», адже всі предмети, що нас оточують, вироблені з використанням води. З водою є ряд проблем, і, зокрема ті, які людина вчиняє природі водним об'єктам. Наприклад, всі ми бачимо в серпні-вересні, як цвіте Дніпро. Що це таке? Це ніщо інше, як наслідки нашої життєдіяльності. Одна з причин цвітіння українських річок – використання фосфатних пральних порошків та мийних засобів. Ми не дивимося на їх міст, а треба обов'язково дивитись, вибирати безфосфатні, безфосфонатні, щоб не давати, тому що фосфати, фосфонати – це є кормом для синьо-зелених. Тобто ми їх підкормлюємо, робимо так, що вони найбільш сильно починають цвісти. Ще одна проблема, яка спотворює водні ресурси України – забруднення побутовими відходами. Зараз ми провели дослідження і виявили, що найбільше пластикових відходів потрапляє з річками. Це ми на Дністрі і на Дунаї дивилися. Також на самому узбережжі дуже багато сміття. На узбережжі найбільше всього сигарет побачили, найбільше всього кришечок. Ми навіть знайшли вчора в середині Чорного моря вже починаються такі невеличкі острова. Звичайно, це ще не такі великі, як в океані, але вже є певні скупчення сміття всередині моря. І коли ми його проаналізували, з чого воно складається, то це просто розкрошений пластик. Наприклад, в Одесі є майстерні з перероблення пластикових виробів. Потім з цієї сировини там виготовляють лавки, горщики для рослин, картини, велосипедні парковки тощо. Той пластик, який потрапляє в Чорне море, дуже негативно впливає на довкілля. Його дуже складно забрати. Тому краще його попередити. Попередити, використовуючи багаторазові речі. А якщо у вас є пластик, сортуйте. В домівки одеситів воду подають з Дністра. У Дністрі, звичайно, досить велика проблема в тому, що у нижній середній частині дуже велика кількість сільськогосподарських земель. Самі розумієте, туди добрива вносяться, і відповідно ці всі елементи, вони згодом потрапляють у воду. Тому ця проблема буде вирішуватися. Проте вода в річці відрізняється від тієї, яка лється з наших кранів. Застосовуються певні коагулянти, флокулянти, тобто всі речовини, які не потрібні бути у воді, вони осідають якби на цих частках, тоді осідають на дно і цю вже очищену воду відфільтровану, відстоєну, вірніше, так на водоканалах і називається резервуар чистої води, і тоді вже цю воду, її ще хлором обробляють, щоб там бактерії пригнічувати, щоб вони не розвивались, і вода вже надходить у Одеську мережу. Стан води з-під крана в Одесі сьогодні перебуває в межах норми, додає експерт. А от лише за 40 кілометрів від обласного центру в Теплодарі проблеми з водою вже комплексні. По-перше, очисна станція не працює як слід. В ідеалі вода із Теплодару, потрапивши на цю очисну станцію, має пройти декілька етапів фільтрації, тільки потім надійти у навколишнє середовище. На ділі тут вже близько 9 років нічого не працює, проте жителі міста продовжують платити за очистку води немалі гроші. А у найближчому майбутньому чиновники обіцяють підняти тариф майже вдвічі, обурюються місцеві. Платим ми 28 гривень 26, в останнє час нам хочуть її повисити до 42 гривень. От за що я плачу конкретно, я не знаю. Звернення до влади нічого не дають. На все відповідь одна – грошей немає. Нічого не працює, все ржаве, все гніло. У нас є відеозаписи, де ми виставляли це в Фейсбуці, ніхто не реагує. Власть говорить, що так має бути. Цього тижня люди не витримали і вирішили звернутися до керівництва області. До приймальні громадян «Вода» вони принесли 404 звернення. А зараз у нас флешмоб. Ми, як говориться, пишемо від кожного жителя. От ми зараз привезли 400 з лишнім заявлень, вірніше, обращень, і думаємо, що губернатор на нас звернуть увагу, тому що у нас в місті дуже великі проблеми. В обладміністрації теплодарцям пообіцяли розглянути заяви у прискореному режимі та ухвалити рішення. Частина роботи, ну ні, скажімо так, щоб це було технічно правильно, але не по повній очистці. Роботи частично, частично не працює. Камиші одні працюють. Я ж думаю, що це теж очистка, якщо вже так пойти. Ну, звините, ну безплатно я. Якщо вже так пішло. Ну, безплатно і очистка. Ну, не 6 років. Конечно, працює туди.
Та поки заяви розглядають, проблеми з водою теплодарі набирають обертів. Наступна загроза – віялові відключення. Воду обіцяють давати тільки у чітко зазначений час, нібито через те, що у місті є неплатники. Проте чому через когось мають страждати усі, люди не розуміють. Твій ребенок, допустим, захоче в туалет піти, да? Тут воду відключили, і я повинна воду підмивати, допустим, з баночки, з бутилочки. Послухайте, дорогі, 21 вік. Крім того, нові проблеми з'явилися і на очисній станції. Там невідомі крадуть труби. Місцеві припускають, роблять це, аби нажитися на брухті. В наглу пилять труби, спилюють їх. І, як нам сказав, я не знаю, мер или директор водоканала, честно говоря, не, точно не помню, но они сказали, что они якобы обращаются, куда-то пишут в полицию, но типа никак не могут никого найти. Поэтому труб уже практически нет. Жителі Теплодару сподіваються, що завдяки їхній активній громадській позиції проблему вдасться вирішити. Від людей залежить і стан довкілля, кажуть експерти, набирає обертів принцип zero waste, тобто нуль відходів. Не користуюсь, наприклад, там пластиковими бутилками, ще несу з собою чашку там для кави у різні магазини, чи, наприклад, не використовую ці пластикові соломинки, тобто на такому рівні. А саме для води, то в принципі це вже ініціатива і проблема на місцевому рівні. І як ми можемо просто освітніми заходами це попливати, а практичними вже, тобто, на просто зменшувати відходи і думати екологічно і свідомо. Взагалі в Євросоюзі питання захисту довкілля і води регулює законодавство, що передбачає суворі штрафи для підприємств, які порушують екологічні норми. Так само в деяких країнах ЄС карають серйозними штрафами людей, які не сортують сміття. Україна тільки почала рух у цьому напрямку. Яна Туренко, Богдан Красавцев, Анастасія Крячко, Юрій Юрченко, Сьомий канал. Розвиток мехатроніки та робототехніки. 5 років виповнилося лабораторії Міронафт ФабЛаб. Науково-дослідний комплекс базується в Одеській національній академії харчових технологій. 350 резидентів, молодих винахідників та наукових співробітників на базі центру ведуть перспективні розробки в галузі робототехніки. Подробиці знає Сергій Кюрчубаш. Одеса та область поступово стають всеукраїнським центром хай-тек-технологій. Сучасна молодь цікавиться цим надперспективним напрямком. Лаборант Костянтин Габуєв вже третій рік працює в центрі Міронафт ФабЛаб. 5 років тому, ще студентом другого курсу ОНАХТ, він вперше потрапив у новостворену лабораторію. Начинал с того, что у меня был проект здесь, я занимался как раз вот квадрокоптерами, беспилотниками. И плавно это все переходило, что я сейчас именно уже занимаюсь промышленной робототехникой, как раз промышленными роботами-манипуляторами. Костянтин у найближчому майбутньому планує вступити до аспірантури. Далі – захист дисертації та наукова робота над хай-тек-розробками та їх втіленням на виробництві. Його спеціалізація – промислові роботи-маніпулятори. Я сейчас работаю над адаптивным схватом, и на самом деле он может применяться в многих направлениях. Например, обычные задачи для роботов – это pick and place, то есть с одного места взять объект, перетащить на другой. Это чаще всего встречается в обслуживании станков ЧПУшных, то есть, там, допустим, взять деталь, заготовку, загрузить ее, открыть дверь, забрать заготовку. Важливий напрямок роботи лабораторії – це залучення грантів, оскільки лише за кошт держбюджету розвивати робототехніку в Україні поки що вкрай важко. Від моменту свого народження у 2014 році лабораторія Міронафт ФабЛаб стала потужним хай-тек-центром в Одесі. Тільки обладнання коштує 2 мільйони доларів. Это все современное ЧПУ оборудование, оборудование с численным программным управлением, позволяющее вырезать лазером или фрезеровать, или вакуум формировать, или печатать, все что угодно. Также это самая современная инновационная робототехника, которая только существует в мире. Это и пневматическая робототехника, гидравлическая, и то, чем мы гордимся больше всего, это электрическая робототехника. Співробітники лабораторії мехатроніки та робототехніки вважають своїм основним досягненням за 5 років те, що зламали стереотипний погляд пересічного одесита на Академію харчових технологій, як на виш, де навчають лише готувати їжу.
На сегодняшний день достигнута договоренность с Национальной академией наук о том, что на базе Одесской национальной академии пищевых технологий, а именно лаборатории FabLab, будет малая академия наук. То есть все ребята с Одесской области, у которых есть разработки, и они хотят провести эксперименты, подтвердить свои гипотезы и разработать работы для предоставления их и участия в малой академии наук, они это будут делать на нашей базе. Другий перспективний напрямок розвитку лабораторії Міронафт FabLab – розширення співпраці зі світовими лідерами робототехніки. Из ближайших мероприятий, которые только в этом году мы планируем, это ближайшее, мы в середине апреля едем на соревнования большие европейские в Брест. Это соревнования среди машин с искусственным интеллектом. С 1 по 6 число три резидента лаборатории приглашены для участия в выставке Ганновер Мессе. Потом с 12 по 17 июня это участие в конференции также Германия Лейпциг и многое-многое другое. Нам нужно максимально интегрироваться в міжнародне ком'юніті, так чи інакше посвященне робототехніці. Сьогодні ж найближчими хай-тек-партнерами лабораторії є Польща та Німеччина. Сергій Курчубаш, Євген Ячменцев, 7 канал. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми і надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто і ваш 7 телеканал. Залишайтесь з нами.